Салям алейкум, привіт усім глядачам телеканалу ОТР, де б ви нас не дивилися, як у тимчасово окупованому Криму, так і в інших регіонах України і по всьому світу, де є люди, яким не байдуже те, що відбувається в нас, а в нас відбувається війна за життя, за свободу, за майбутнє, не лише України, а і всього людства. Я дуже радий, що нарешті я можу з вами спілкуватися в прямому етері, і тому я дуже відповідально поставився до того, хто буде моїм першим гостем саме в прямому етері. А раніше там тривалий час такої можливості не було виходити прямо, а зараз це все наживо. І я думаю, що один з таких з найживіших персонажей моїх друзів, яких я лише знаю, який найтіснішим образом пов'язаний зі Збройними силами України, буде зараз для всіх нас, для мене в першу чергу і для вас, найкращим гостем. Знайомити вас не буду, бо ви його знаєте, а представлю. Наш гість сьогодні Олександр Матяш, військовослужбовець Збройних сил України. Саша, привіт. Привіт, Айдер. Ну, бачиш, ми в прямому етері, і це дуже класно, що є така можливість. І те, що ти знайшов час, щоб поспілкуватися. Я дуже обережно завжди ставлюся до розмов з військовими, бо останнім часом ти ж теж, да, Саш, чув, що багато які журналісти там щось пишуть про переміщення військ, про розташування там бригад, частин, і це має негативні наслідки, тому ти кажи лише те, що ти вважаєш за потрібне, те, на що ти маєш дозвіл як військовослужбовець, а все інше від себе, звісно, як завжди, у нас абсолютно все вільно. Ще раз кажу, що я дуже радий тебе бачити. Я дуже класно знайшов час в своєму плотному графіку, правда, плотному. А далі вже що ти, де ти, чим займаєшся зараз, почни розмову, а я підхоплю. Ну, я служу в Збройних силах України. Це ми в курсі. Чим ти займаєшся в Збройних силах України? Ти або воюєш, або навчаєшся, або займаєшся влаштуванням свого побуту. В даний момент, от саме в даний момент, я приїхав подивитися, як справи з нашими машинами в інше місто, де ми їх ремонтуємо. Тому що дуже багато машин, вони всі старі, вони потребують якоїсь уваги, і така основна затратна частина і по часу, і по грошам – це саме ремонт техніки. Я, до речі, хотів сказати зараз, ну, він може не на часі, але тим не менш, дуже багато зборів. Пацани збирають на ремонт харчів вже в Європі нормальних нема, тому доремонтовують те, що є. Якщо люди просять гроші там допомогти, не будьте осторонь. Це насправді дуже, це прям така одна з основних проблем зараз. Ну, я знаю, що ремонт іноді коштує більше за автівку, навіть бувають такі випадки, да. Тобто гроші на ремонт так само потрібні, як і на автівки. Ну так, да. Я тобі скажу, що машини старі, і навіть якщо вони там певний час обслуговувалися, умови використання такі, що постійно треба щось робити. Ну от у мене тут зараз стоїть дві машини з капітальним ремонтом двигуна, одна коробка, дві по ходовій, і ще одна коробка у мене на підході, плюс певна кількість машин у мене на іншій станції, і ми зараз їх готуємо для того, щоб коли ми будемо висуватися на завдання, щоб у нас все було ровно з машинами. Ну, ти, звісно, не можеш назвати частину, де ти служиш, але специфіку роботи своєї зараз саме, якщо трохи розкажеш, це буде і мені цікаво, бо ми дуже давно не бачилися. Може, щось змінилося з того часу? Дивись, специфіка роботи у всіх зараз однакова. Це або штурми, або утримання позиції і таке інше. Завдання можуть відрізнятися, можуть бути завдання пов'язані там з розвідкою до розвідкою, збором інформації певної там завдяки там, наприклад, засобам аеророзвідки і таке інше. Зараз немає різниці, де ти служиш, в піхоті, в морській піхоті або в якихось там спецчастинах. Плюс-мінус у всіх одні ті самі завдання, тому що наше завдання забирати нашу землю назад. І це насправді дуже складна задача. Задача складна, і про цю задачу, ну, принаймні стосовно Криму, є багато цитат різних, але стосовно Криму було дві цитати людей, до яких варто дослухатися, да? Теж, я думаю, ти теж чув.
Олег Сенцов, який воює ну, майже з перших там днів цього вторгнення повномасштабного. Я не знаю, чи ти бачив Олега. Ну він же в 47-й, Сенцов же в 47-й. Я просто не в курсі, я не питаю ніколи. І він, ну ми з ним поруч були на Запорізькому напрямку. Ну загалом тут типа рядом. Окей, ну ось ти бачив, напевно, його допис в Інстаграмі. А може, і в Фейсбуці, на Фейсбуці я просто забанений там, де він написав, що нам до Крима як до Луни ще, але цей шлях ми пройдемо, написав Сенцов. І ну, далі він написав, що він дуже не поважає людей, які не хочуть там допомагати армії. Він дуже прикро йому, що є порожні місця в цьому, як це називається, в штатці, в штатці бригади. Ну, тобто є вакансії, потрібні люди, людей там, ну, як він написав, не на всі позиції вистачає, то що? Це перша була цитата. І друга цитата з Олексія Данилова, який ну, буквально сьогодні сказав, Україна звільнятиме Крим військовим шляхом, якщо Росія не покине його сама. Ну, тобто, фактично, Рубікон перейдений. Якщо у когось були ілюзії, що там Росія щось там здасть, або вона там щось зміниться, або там будуть якісь там заколоти, перевороти, на це ніхто із нормальних людей не розраховує. Розраховувати треба лише на себе, на те, що ти можеш зробити, що армія наша може зробити. І як би ти зараз описав, і теж я багато, знаєш, таких алегорій чув, в якому періоді війни там ми знаходимося зараз, там хтось казав, це здається Тарас, чому, що зараз 43-й рік, ну якщо там брати за зразок там Другу світову війну або щось інше, в якій фазі, ти людина дуже близька до фронту, до реальних бойових дій, до реального контрнаступу, який відбувається не так, може, швидко, як комусь там хотілося б, хоча це дуже дивно для мене звучить, для тебе, напевно, так само. Твоя оцінка ситуації на фронті і останніх місяців, і останніх днів, тижнів? Ця війна ну, має певні фази. Ну, вже зараз це можна казати. Була перша фаза Київ за 3 дня, коли вони зайшли колонами, ми розбили їх логістику, і у них не було можливості закріпитися і розширити свій вплив на тих територіях, на які вони зайшли колонами. Там, де була у них погана логістика, їх вибили. Там, де у них з логістикою трохи краще, ми маємо зараз окуповані території. Я вважаю, що ця війна надовго. В першу чергу, навіть не тому, що Росія агресор з якимись там ресурсами. Ця війна надовго, тому що ми маємо дуже позитивну повістку. Ну, далеко від реалій. Люди, які не дотичні до війни, які не усвідомлюють, що відбувається на лінії зіткнення, для яких контрнаступ – це таке собі телешоу, знаєш, а давайте подивимося, скільки там квадратних кілометрів території ми сьогодні звільнили. Щось мало, щось невелика територія, щось мені сьогодні день невдалий у нас. Щось не допрацьовуєте. Я б всіх їх запросив, вивів би їх на певну відмітку і сказав, дивіться, от там в кінці посадки наша крайня точка. Після неї ви там можете робити наступ з тією швидкістю, з якою ви хочете. А ми подивимося і покуримо. Я з радістю покурю і подивлюсь, як у вас це вийде. Бо ви краще знаєте, як треба наступати. Кожен кілометр, кожні 100 метрів і кожен метр тут дається надвисокою ціною. Ціною людських життів, ціною втраченої техніки, яка зберігає людське життя. І, я думаю, що проблема полягає в тому, що я от був у відпустці в Києві, в Одесі, і ти знаєш, у нас некомплектний трохи підрозділ, ми підбираємо ще людей, докомплектуємось, і так типу очередь не стоїть. І знаєш, і всі люди, які там знаходяться в Києві, хтось на броні, хтось каже, мене для цього мати народила, я не рожден для війни. Ну, виходить, що я рожден для війни. От. І доки ця війна не стане
тим, з чого почнеться загальна національна ідея українців, без різниці всіх українських громадян, кримських татарів, мешканців Києва, мешканців Львова і Дніпропетровщини, доки вони не зрозуміють, що без їх участі ми цю війну не виграємо, ми будемо втрачати більше, ніж звільняти. Ну, тобто, розумієш, в чому справа? Я вже казав про це, я на цій війні з першого дня. І більшість людей, з якими я маю честь служити, так само. Скільки мені ще тут бути? Я не проти тут бути. Я прийняв своє рішення в перші дні, і я несу за нього відповідальність. Але повертаючись до Києва, я не бачу там людей, які б хотіли взяти участь в героїчній битві по звільненню, наприклад, Крима або там Херсонської області. Ну, у них своя робота, йому треба там гроші заробляти. Вони, знаєш, як кажуть, бойці економічного фронту. І я колись там в якомусь інтерв'ю мене теж вибрали, я сказав, а давайте я на піврочку пацанів всіх своїх на економічний фронт перекину, а ви тут за нас побудете. Ну, тут ви тут, а ми важливі. Ви кажете, що економічний фронт надважливий. У мене в моєму підрозділі, як мінімум, 2 бізнесмени, юристи, будівельники, просто менеджери-працівники, які також платять податки. Давайте мінятися. Я своїх туди, а вас сюди. На півроку, не треба більше. Тобто вам, якщо мені не зрозуміло, коли у мене буде демобілізація, то я вам гарантую, рівно день в день, через 6 місяців я вас заміняю назад. Нема бажаючих. Айдер. І в цьому проблема. Проблема в тому, що нема зрозумілої перспективи. Вибачай, хтось дзвонить мені. Я відхилю дзвіночок. Нема зрозумілої перспективи. Що ти маєш на увазі під словом перспектива? Ну, дивись. Коли ти в армії, ти виконуєш певні завдання, які тобі дає командування. Завдання розраховані там на певний період часу. Ну, тобто, там у нас, наприклад, наступ. Наш підрозділ в наступі буде робити те. Ти розумієш, що це буде тривати певний час. І коли ти знаходишся в армії 1,5 роки і більше, і не бачиш свою родину, дітей, які зростають, не займаєшся своїми улюбленими справами, ну, то хочеться зрозуміти, а коли у мене буде момент передиху? Ну, тобто, скільки? 3 роки мені треба тут бути. Я буду 3 роки, тільки скажіть, там, через 3 роки, якщо доживеш, демобілізуєшся. Окей, я буду тягнути на ці 3 роки. Зараз поки це не зрозуміло. І не зрозуміло, коли прийде нова підготовлена зміна. Тобто я цього там не бачу. Є велика кількість знов сформованих бригад, але вони ще не набралися бойового досвіду. І я не сторонник, не прихильник загальної мобілізації повальної, але мені щось підказує, що це такий непопулярний крок, який нашому керівництву треба буде зробити з часом. Тому що люди не розуміють. Знаєш, там постійно кіпіш, воєнкоми на вулиці когось там кудись забрали. Ай, всі знімають, всі кричать. Пацани, ви мали можливість 1,5 роки на підготовку. В чому питання? Ви кажете, що здоров'я в тебе не дуже. Так в армії не всі воюють. Є безліч і інших посад, наприклад, логіст, технік, оружейник, хто завгодно. Тобто є робота, яку треба робити. Це класичний менеджмент. Тобто є люди, які забезпечують життєдіяльність підрозділів. І вони не обов'язково беруть участь у бойових діях. Я наведу приклад. Мій товариш, який, він не відрізняється там великим здоров'ям, напевно, і він не молодий, але він людина, яка має досвід, він айтішник, і він знайшов собі спеціальність
програмувати Дуже затребувана спеціальність в армії. Да, чи дрони, Дуже чи щось таке, да, і він свідомо хоче піти, каже, ну що я буду чекати, коли за мною прийдуть, ну напевно за ним не в першу чергу прийдуть, там, він не молодий, не сильний, там, як там 20-річний там, або 25-річний чоловік, але да, він знає, що в принципі воювати доведеться, і він хоче обрати. До речі, що б ти порадив? Давай в практичному сенсі, що б ти порадив людям, які, ну, може, знаєш, хтось ще не йде, бо думає, я прийду зараз у військкомат, да, а невідомо, куди мене спрямують, там, я там програміст, а я буду там, я не знаю ким, водієм, там, або там, можна якось там людині приблизно хоча б заздалегідь знати, що він хоче піти там водієм, і що він буде водієм. І тоді він може більш швидше там це зробив. Або програмером, або кимось іншим, або логістом, або я не знаю, які там, то тобі видніше. Є певна система. Ну, армія – це така доволі системна структура, в якій є певні правила. Є така штука, вона називається відношення. Наприклад, зараз в армії займаюся рекрутингом. Ну, тобто є, наприклад, бойова частина, яка шукає собі психолога, наприклад, або іпсошника, або айтішника, системного адміністратора. Вони теж потрібні в армії. І вони прямо розміщують вакансії, або у тебе є знайомі, яким потрібні люди за цим фахом. Ти приходиш до них і кажеш, я хочу потрапити до вас на посаду адміністратора системного. Вони кажуть, огонь, а що ви вмієте робити? Це як на роботу. Ти приходиш, проходиш співбесіду, ти підходиш, тобі кажуть, окей, я наймаю, ви наймаєте тебе на роботу. Вони дають тобі відношення з вказанням твоїх особистих даних і тієї посади, на яку вони тебе забирають. Ти приходиш з цим відношенням у військкомат, проходиш військово-лікарську комісію і, маючи на руках висновок військово-лікарської комісії, тебе мобілізують, і ти безпосередньо відправляєшся в ту бригаду або в ту частину, в якої ти взяв це відношення. І тебе зараховують на ту позицію, на яку ти йшов. Тобто, якщо прямо тебе запитати, що б ти порадив у практичному сенсі, ти б порадив людині знайти частину, де він бачить себе, знайде себе, і потім вже звертатися з відношенням до військкомату і спокійно йти цим шляхом, бо все одно, ну я майже впевнений, що повістки прийдуть, ну, переважній більшості людей, і чоловіків то точно, да, і, ну, в принципі, да, війна довга, війна не, ну, що тут казати, да? То хтось... Айдер, да. Дивись, не всі ж айтішники. Загалом треба розумітися в стрілкових системах. Я 2 роки цілеспрямовано вивчав військову справу. Ти унікум взагалі, я знаю. Я знаю, що ти робив, ти готувався, просто 1,5, навіть більше ти часу готувався саме до війни. Ти дуже великий молодець, але ну, ти розумієш, що більшість не готувалася. Дивись, так само тому я тобі кажу, треба вивчити, ну, по-перше, що ти можеш. Ну, там, чим ти можеш бути корисним. Не просто, знаєш, кожен солдат має свою спеціальність. Ну, як би там воно не було. От є, там, у нас, наприклад, є сержант, він логіст. От у нього спеціальність логіст. Він відповідає за їжу, за паливо, за набої, за облік. Ну, тобто в нього така класична робота, знаєш, просто в організації, яка називається Збройні Сили України. І кожен з нас там в чомусь хорош. Наприклад, там, от, допустим, якщо тебе будуть призивати в армію, то ти маєш бути журналістом. В армії також потрібні журналісти, пресофіцери і такі інші. Люди, які знають, як донести там інформацію в маси. Ти його там визначаєш. Я, наприклад, нічого не вмію робити, але непогано бігаю. Окей, то якщо ти непогано бігаєш, то тобі треба вивчати стрілкову зброю. Бо ти будеш з нею бігати. Там. Це може бути АР-система, або АК-система, або ти водій, або ти водій трактора, скоріш за все, ти будеш там водієм танка, я не знаю. Тобто треба зрозуміти, що ти можеш, і розвивати ці навички. Якщо ти геть нічого не можеш, то ти просто приходиш в армію, тебе мобілізують, ти попадаєш в частину, в якій тебе відправляють на курси, тебе навчають і роблять з тебе того спеціаліста, якого не вистачає на даний момент. Ти стаєш спеціалістом загалом.
Ось редактор трансляції каже, що є питання через YouTube до тебе. А чи можна отримати відношення, про яке ти кажеш, від частини, ще не будучи мобілізованим формально? Так точно. Так точно, можна. Можна. Ти звертаєшся в частину, в кадри, домовляєшся, ти говориш про те, що ти будеш мобілізовуватись. Кожна частина, вона розміщує певну кількість вакансій, які є вільними, ну там умовно штатка. То вони подають свою потребу на військкомати, або на навчальні центри, які насичають, закривають цю потребу. І так можна зробити. Ну, принаймні, ми так планували зробити як мінімум з двома людьми, яких ми плануємо завести до себе. Ну, в принципі, ти сказав, що, напевно, буде загальна мобілізація. В принципі, я думаю, що вона і не оголошена, вона і йде, в принципі, так? Ну, за великим рахунком. Ні? Я не казав, що буде загальна мобілізація. Я казав, що потреба в ній вже назріла. Назріла. По-перше, давай, ми ж тут суб'єктивно свої думки висказуємо. Розумієш, в чому справа йде? Я вважаю, що нам треба відходити від позитивної повістки. Ну, тобто, знаєш, ця історія, це як людині, яка хвора якоюсь там тяжкою хворобою, і ситуація 50/50, але їй треба щось робити для того, щоб одужати, приходити і кожен день казати: да ні, все нормально, не треба нічого міняти, от лежіть, та воно само прийде. Ми не будемо вам нічого міняти, просто лежіть. Тобто ти її не лікуєш, там, підтримуєш в певному стані і даєш їй якусь позитивну повістку. Вона вірить в те, що все в неї нормально. Ситуацію вона не володіє, вона отримує через канал, якому вона довіряє, в даному випадку це лікар. І ситуація в певний момент стає критичною. Або ж можна обрати інший шлях. Прийти і сказати: дивись, ім'ярик такой-то, у тебе така хвороба, динаміка така. Задля того, щоб хворобу побороти, треба робити це, це і це. Це буде не швидко, для цього треба напрягатися, для цього треба робити те і те і те. І тоді шанси будуть більшими. І людина вже сама для себе вирішує, чи буде вона боротися, чи буде вона очікувати, що все буде нормально. І, на мій погляд, взросління нації відбувається саме тоді, коли з нацією починають розмовляти як з дорослими. Сказати: добре, нам допомагають наші західні партнери, але ніхто, крім нас, не буде звільняти нашу землю. Тому, шановні чоловіки, будьте готові до того, що вас запросять в воєнкомат, вас розподілять на певні черги 2-ї, 3-ї, 4-ї ланки, і прийде час, коли ви підете воювати або виконувати завдання за призначенням. Тому будьте готові. І тоді ні у кого не буде ілюзій ніяких. Знаєш, зараз познімали воєнкомів. Я хотів запитати в тебе, до речі, твою думку про цей процес. Я вважаю, що це було завчасно. По-перше, я не прихильник емоційних дій. Коли хтось кричить: а давайте воєнкома відправимо на 0. І от є такий воєнком, який 10 років в системі, він знає весь документообіг, це дуже важливо, знати закони і правила. Ми ж в правовій державі живемо. І він за званням підполковник, як, наприклад, наш спільний з тобою друг Вова, від якого ти мені телефонував, пам'ятаєш? Ну так, да. І Вова офігенний воєнком. Найкращий. Він все знає. Він знає, як по закону зробити все правильно. Щоб потім не було ніяких проблем. Ані у людини, ані у держави. За його званням Вова може бути командиром батальйону. Але Вова не є військовослужбовцем, який може керувати батальйоном. Він не професіонал в цьому. І от ми беремо Вову, переміщуємо його, наприклад, там на якийсь напрямок, де відбуваються бойові дії, даємо йому батальйон і кажемо: командир батальйона, а тепер ми будемо наступати. Він каже: я не вмію. Я бумагами займаюся, я військовий чиновник, я професіонал в цьому. Йому кажуть: вибачай, була посада комбата, тому давай вперед. І що буде, Едер?
Знаєш, ця історія про те, що ми коли хочемо зробити собі зуби, ми ж не йдемо до електрика, правильно? Ми йдемо до дентіста. Ні, ну при тому, щоб усі розуміли, йдеться, ми не будемо прізвище називати, йдеться про чесного воєнкома, про дуже професійну людину, яку Саша Матіш там 100 років знає. Да, і абсолютно випадково з'явилося, що я прийшов до військкомату, а це Сашин друг давній дуже. Да, і тобто ми не кажемо про якихось там чинуші, знаєш, людей, які там просиджують там собі щось. Ми з ним, щодо того, як він став військовим, ми з ним працювали грузчиками в одній конторі. Це було дуже багато років тому, майже 30 років тому. Тому серед цих людей можуть бути порядні люди. І ти ж знаєш, що трактувати ситуації можна по-різному. Наприклад, зняли воєнкома, його звинуватили в тому, що його родина збагатилася під час його... не так, що у його тещі під час того, як він виконував, був на посаді воєнкому, з'явилося землі 2,5 гектара. І, просто земля з'явилася по декларації в цей час. І це ж, земля, а ті, по-перше, це його колишня теща, вони розвелися. По-друге, колишня теща отримала свій пай, тому що вона все життя прожила в селі. Розумієш? І це, коли ти починаєш до цього докапуватися, розбиратися в ситуації, то воно геть не виглядає так, як це виглядає по телевізору. Тому що по телевізору це хайп. Ми поймали взяточника. Там ще треба розбиратися. І я не хочу нікого обіляти або очерняти. Я вважаю, що в будь-якій ситуації треба достеменно розібратися перед тим, як її виносити на загал. І коли ситуацію виносять на загал, людей просто починають цькувати. Як свого часу це трапилося з Ріфом, коли його звинуватили з Юлією Кузьменко, коли їх звинуватили в вбивстві Шеремета, просто тому, що так було прийнято рішення. І суд не зміг цього довести. Люди досі під слідством, воно все розвалюється, але от всім сказали по телевізору, що вони когось там вбили. Це фігня, дядько. Знаєш, не треба бігти поперед паровозу. Як не треба було, на мій погляд, не треба було казати, зараз буде контрнаступ, зараз ми дамо. А ти виходиш, там все заміновано, чувак. І знаєш, що мені здається дуже шкідливо було, такий настрій, ти про це в принципі сказав, як людина, яка в медіа працює, я це бачу, в принципі, як професійним таким своїм зором. Дуже класну перспективу намалювали нам усім. Це буде прекрасно, будуть велика, прекрасна Україна майбутнього, її всі будуть відбудовувати. Тобто все класно, нас профінансують, у нас буде прекрасний бізнес, прекрасна економіка, у нас буде те, і те всі нам допоможуть. І залишилося лише трохи почекати, коли ми повернемо територію на кордонів на 91-й рік, і все. І люди такі, добре, я ж, є армія в нас там хороші люди, ось такі, як Саша Матіш, воюють, інші люди воюють, і, в принципі, все ж нормально йде. Новини дивлюся, в новинах, так, трохи повільніше, ніж я хотів, але я ж розумію, що там, важко таке, і всі стали, багато хто став бійці економічного фронту, ми знаємо, ти, до речі, сам просто, хто не знає, сам Олександр Матіш, бізнесмен і людина, яка займалася там, шила штани, наприклад, і футболки. Щоб... Я і зараз шию, я сьогодні задвинув труси своєму логісту, так що не треба, у мене все працює. Знаєш, мені це нагадує історія ця. Я до війни займався, у мене був побочний заробіток, я вчив людей будувати бізнес. І доволі успішно, насправді. Я, Вова Шевченко, до речі, також там брав участь в цій двіжухі. Це кофе, ветерани кофе, якщо ж так казати. Вовка, він зараз вчиться на офіцера в Одесі і дуже сумую за ним. Ми з ним бачили. Так от, Айдер, коли люди беруть легкі грантові гроші на запуск проєкту або на запуск бізнесу, вони не бояться, що у них нічого не вийде, тому що я ще раз на грант подамся. Не вийде тут, мені ще грант дадуть. І от як на мене, відношення цивільного населення саме таке. Нам ще дадуть F-16, нам ще дадуть Бредлі, нам ще танків надають. Нічого страшного. Вони забувають, що
нічого не відбувається без особистого вкладу кожної людини. В бізнесі, якщо ти не пашеш, скільки б тобі грошей не давали, цей бізнес не буде працювати. Я першу відпустку в своїй власній справі отримав на 8-му році існування тієї власної справи. Коли я вже просто більше не міг. Я дозволив собі відпочити там 10 днів. Я поїхав в турне в Україну. Тому людям треба готуватися, що це буде складна і нелегка історія. І якщо ти з певних причин не можеш воювати, то тобі ти маєш допомагати. Тому що я знаю ситуації, коли люди, це прямо ситуація реальна, коли зустрічаються родичі, і вони сидять за столом і розмовляють, приїхали родичі з-за кордону, і вони кажуть, коли вже перемога? А людина, яка сидить за столом, вона воює. Вона каже, тоді, коли ви до цього долучитесь. І ця жінка каже, в смислі? Я чекаю, коли ви переможете. Він каже, ти донатиш на ЗСУ? Вона каже, ні, я беременна. Мені не можна. Тобто, розумієш, люди знаходять собі виправдання, чому вони не мають робити те, що вони мають робити. Я розумію, що зараз з економікою проблема. Грошей майже ні у кого нема. Але, наприклад, у мене хороша зарплата. У мене нормальні бойові. Але коли нам треба лагодити машини, то там такі виходять прайси, що причому з нас не беруть за роботу. Ми платимо тільки за запчастини. Що майже всі гроші уходять туди. І ми постійно запускаємо якісь збори. То нам треба антенна для дронів, то нам потрібні дрони, то нам треба колеса купити. Тому що кожна машина має мати запасний комплект колес, які ти з собою возиш. Бо якщо на бойових ти наїхав кудись, ти не будеш робити колесо. Може залетіти уламок туди. Ти можеш на щось наїхати. Тобто я їжджу, у мене 4 колеса з собою. Тобто у мене 4 на машині, 4 ще по ничках зверху або в багажнику. І це все купується за свої кошти. Тобто доки. І люди мають бути готовими до того, що або вони так допомагають, або вони йдуть і беруть на себе зобов'язання про те, щоб боротися проти навалу. І це вже необхідно, дядько. Прийде час, коли до багатьох це аїст в дом постучиться, знаєш. Тобто ти пропонуєш людям не чекати, не ховатися, тим більше, що сховатися навряд чи вдасться, і це взагалі ганьба, а в принципі шукати собі місце в армії самому. Готуватися до того, що це може стосуватися кожного. Знаєш, колись Сергійович сказав, я вибачай, ти ж знаєш, я нетолерантний. Він каже, найбільша єдність української нації була тоді, коли ворог був під Києвом, тоді жареними пісюнами пахло. Понімаєш? І тоді всі дуже добре все розуміли. У мене біля мого будинку стояла батарея Д-30 і батарея піонів, які працювали майже цілодобово, відбували навалу під Мощуном. Тобто під моїм домом стояло 2 батареї артилерії крупнокаліберної. Звідти до Мощуна 9 кілометрів. Тобто ворог був за 9 кілометрів від мого особистого будинку. І тоді всі хотіли перемогти. А зараз, знаєш, ситуація така, що воєнні починають напрягати мирничок. Щось ви багато хочете. Ми тут віддихаємо. Або той тип, який в Буковелі сказав, їжджай свою Бахмут нашому бійцю. А що робити з такими? Я вважаю, що держава має змінити трохи відношення до громадян нашої країни. Ми з тобою розмовляли вже про інститутне громадянство і про те, хто що робив. Репутація людей має бути бездоганною. І якщо людина таким чином має адміністративку за те, що вона комусь там сказала, є свій Бахмут, 3 таких адміністративки, і все, і ти не громадянин. Нема питань, чувак. Просто ти будеш платити більше податків. Не хочеш бути громадянином нашої країни? Май від на жительство і плати більше грошей. Тільки грошима вони розуміють. Бити їх не можна. Ми правова держава, не можна бити людей. Але держава має захищати своїх захисників.
І нас буде дуже багато. Коли вся ця історія закінчиться, коли ми переможемо в цій війні, людей, які брали безпосередню участь в бойових діях, які ризикували своїм особистим життям і втрачали товаришів, буде дуже багато. Це буде певна соціальна прослойка. Тобто це окрема каста буде людей. І потім політикам треба буде боротися за їх прихильність. Тому що це буде велике електоральне поле. Зараз близько 1 мільйона осіб залучені до армії. Протягом найближчих термінів кількість цих людей збільшиться. І за певний період біля 10% громадян нашої країни будуть мати реальний бойовий досвід. 10%. Які вміють користуватися зброєю, які вміють організовуватися, які вміють відстоювати свої інтереси. Тобто державі потрібно вести діалог з цими людьми і готувати суспільство до того, що так, як було, вже не буде. От 25 числа буде відбуватися конференція Forbes. Мене туди запросили спікером. Це конференція Forbes щодо соціалізації ветеранів і людей з важкими пораненнями. Як їм знайти себе в мирному житті? Як роботодавцям з ними відбудовувати діалог? Як розуміти людей, які мають такий досвід? І якщо моє командування, я сподіваюся, в мене адекватне командування дасть добро, написав Forbes листа, якщо мені завтра заапрувлять, я поїду, я буду там про це розповідати, як запустити свою власну справу, як спілкуватися з партнером-ветераном. Це дуже важливо. І таких заходів має бути більше, тому що з часом певна кількість людей буде демобілізовуватися і шукати себе в мирному житті. Саш, скажи, будь ласка, а чи насправді, знаєш, коли про цю проблему кажуть, у мене таке подвійне відчуття. Ну, перше, що дійсно, так, люди мають, до них має бути особлива увага, тим більше для тих, хто там, постраждав фізично і здоров'я втратив на війні. Але з іншого боку, а чи не треба ставитися до ветеранів війни, до людей, які там втратили здоров'я, просто як до людей, які мають велику честь. Тобто для мене честь спілкуватись, просто бачити ветерана. Якщо ветеран прийшов кудись, я думаю, я одразу там військовий там в першу чергу розглядати їхні, може, я не знаю, як це відбудувати. От собі є якась промова для Форбса, там коротко сказати. Це ж, це насправді, тобто, знаєш, тут є таке, давайте жаліти. Якого жаліти? Там, це герої. Ні в якому разі не можна жаліти людей. А особливо людей з бойовим досвідом. Вони заслуговують не на жалобу і не на жалість, вони заслуговують на повагу. Дуже цікавий досвід Америки після В'єтнамської війни, коли вони мали певну кількість проблем, велику кількість проблем з ветеранами, і як вони з цього виходили після першої іракської кампанії, і як це зараз відбувається в Америці. Я це бачив наочно, і там це крута історія. Однак я тобі хочу сказати, що, знаєш, ти можеш відноситися до ветеранів як завгодно, але не всі ветерани хороші люди. Він може бути хорошим бойцем, а не дуже доброю людиною. Справа в тому, що в державі має працювати алгоритм. Ти відносишся так, хтось інший відноситься інакше і таке інше. Має працювати певний алгоритм, за яким людина, яка є частиною цього соціального прошарку, має отримувати, я не про пільги, інші можливості. Розумієш, в чому справа? Якщо ми досі не маємо достатньої правової бази для того, щоб працювати з колаборантами, нам вже зараз треба готувати закон щодо людей зі звільнених територій, які співпрацювали з ворогом або є громадянами іншої держави, яких було заселено на окуповану територію. Тобі, як кримському татарину, як кремли, це має бути дуже в тебе відгукуватися. Зараз в будинках наших громадян на території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим
живуть люди, які приїхали з Саратова. Коли ми звільнимо Крим, що ми будемо з ними робити? Ну, що ми будемо робити? Ми не можемо. Ну, нічого не, бо вони не мають там бути. А що тут такого складного, на твою Дивись, думку? має бути певний механізм. Я виріс на районі, де такі питання вирішувалися трохи простіше. Менш цивілізовано, але трохи простіше. Тобто ти не з цього району, не ходи сюди. Тебе раз попередили, другий раз з тобою навіть розмовляти ніхто не буде. Але ми є цивілізованою державою, якій допомагає весь світ боротися з навалою дикунів. Тому ми маємо мати цивілізований, жорсткий, але цивілізований алгоритм позбавлення нашої країни небажаних істот і елементів. Тобто, як вони будуть виїжджати? Тобто він подасть в суд по правам людей позов щодо того, що його полишили не громадянство, його власності. У нього є установчі документи, він купив квартиру, наприклад. А цю квартиру забрали українці, який виїхав воювати в ЗСУ. Тобто, за законами Російської Федерації він заплатив кошти, він отримав свою квартиру, в його світі вона чесна. В його юрисдикції вона чесна. Але з точки зору того, що ця територія була окупована, ті люди, які купили собі там майно, вони не є громадянами нашої країни, вони є громадяни країни-загарбника, і ми не можемо віддати їм їхнє майно з собою, правильно? Ми не можемо виплатити їм компенсацію, тому що їх країна розрушила нашу країну. Але їх особисте майно не є майном країни-агресора. Чувак, там дуже багато юридичних тонкощів, і це треба все зараз вже враховувати. Ну, треба, просто, знаєш, це треба готувати зараз. Нещодавно був я в етері в одному, і там був представник влади, представник, скажімо так, правоохоронних органів, і стосовно Криму розмовляли, і дуже нечіткі були відповіді. Я не знаю, може така політика, знаєш, щоб не лякати, не хвилювати населення окупованих територій, нічого там поганого не буде. А мені погано те, що, наприклад, я дуже чітко відрізняю зрадника від нормальної людини. І я не вважаю, що ставлення до зрадника має бути нейтральним. Для мене зрадник – це людина, яка як мінімум має працювати на Україну десь в спеціально відведених місцях, або на відновленні країни, або десь це мінімум. А про вибачення я взагалі тут не йдеться. І треба чітко все це приписати в законах. Айдер, тут, як я казав і раніше, треба бути чесним. Нам не треба загравати з тими, хто проживає на тимчасово окупованих територіях. Не треба. Да. Треба просто чесно сказати, шановні панове колаборанти та громадяни інших держав, якщо протягом періоду окупації ви не співпрацювали з спеціальними органами держави Україна і не надавали розвідінформацію, яку можуть підтвердити ваші куратори, всіх вас буде полишено можливості перебувати на території України після звільнення окупованих територій. Тобто, краще, якщо ви хочете зберегти свої активи, краще продайте своє житло зараз, або кудись там подіньте, машиною переїжджати, жити там хвусть-піздюсь, прості господі. Ні, це ти кажеш про окупантів, а про колаборантів? Те саме. Те саме, на що вони тобі потрібні? Дивись. Мені взагалі вони не потрібні. Ти дозволиш мені, як Мустафі Джемільову, покурити в тебе на ефірі? Шантажист. Давай, кури. Тобі все так можна. Нащо вони потрібні, колаборанти? Що з ними робити? Ти будеш платити податки, я буду платити податки для того, щоб цю людину утримувати. А КПД, коефіцієнт корисної дії від неї, буде нульовий. Тобто це може бути якась бабуся, яка ще стара, вона хоче Совєтський Союз, бо вона тоді молода була. І ти будеш платити гроші за те, що вона буде перебувати в колонії і доживати свого віку. Нащо вона нам потрібна? У нас чудова молодь, яка може без них відбудувати нашу державу.
Нам треба робити цікавий інвестиційний клімат після війни. Нам треба створювати нові можливості для бізнесу, нові можливості для роботодавців, нові можливості для працівників. Для того, щоб люди, які поїхали під час війни з України, щоб вони хотіли сюди повернутися. Дивись, у нас демографічна криза. У нас людей помирає більше, ніж народжується. Що ми будемо робити за 10 років? Територія у нас велика доволі. І людей в нас вже недостатньо. Подивись на села, вони вимирають. Нам треба робити все для того, щоб люди могли заводити більше, ніж одну дитину. І це теж про стратегію, дядько. Ми можемо розмовляти, ми з тобою зараз про тактику розмовляємо, але стратегічно у України дуже багато цілей, які треба реалізовувати. І я б дуже хотів, щоб, ну, по-перше, дожити до старості. По-друге, коли мені буде, як Мустафі Джемілєву, 80 років, щоб я міг пишатися тим, що в Україні розмовляють українською мовою, що у нас нема бідних сел. Тому що в Германії ти, якщо живеш в селі, то ти те саме, що і в місті. Тільки людей менше. Та слухай, там в селі крутіше жити, насправді, ніж в місті. Там це абсолютно привілей такий жити на природі, і багато хто обирає таке життя. Це і про це вже треба думати зараз, дядько. Ми 30 років нашої незалежності, на жаль, це, знаєш, була така юність нашої держави, інфантильність, коли ми думали, що нічого не трапиться. А зараз по нам летять ті ракети, які ми віддали в обмін росіянам на дешевий газ під час попередньої влади нашої. Ти знаєш, якщо там згадувати, що було, як роззброювали Україну, це, знаєш, історія незалежності України, це багато чого і позитивного було, але що стосовно влади, це така велика кримінальна справа, насправді, з якою ще доведеться розбиратися, я думаю. Там те, що зараз по нам гатять ракетами, які в принципі наші були, і те, що навіть навіть вже знаючи, що Росія ворог, і в нас досі немає ракет дальнього радіусу, середньої і дальньої радіусу. Коротше, тобі видніше за це все. Ми, до речі, з тобою перейшли до якогось там мирного, умовного життя, якого ще немає. А скажи, чого найбільше не вистачає армії, чим ми всі маємо найбільше зараз допомагати? Бо пріоритети змінюються з часом. Я просто за цим спостерігаю. Що наразі, на даний момент, що найбільш потрібна, яка підтримка практична? Ти знаєш, я не можу тобі сказати. Я ж можу говорити тільки за себе. Я не знаю, як в інших підрозділах. У мене в підрозділі є все. Я тобі скажу більше. У мене нема нарікань, наприклад, на зброю. Є певні складнощі там з певними ammunition, з боєкомплектом певним, але це нормально. Я не можу так сказати. Там форму іноді у нас з формою бувають проблеми. Іноді бувають проблеми з паливом, а це нормально. Це, скоріш за все, це десь недопрацювання якогось там. Саш, а що стосовно західної техніки? У вас все нормально з нею? Дивись, вона є, західна техніка. Я б хотів закінчити думки. Я перепрошую. Щодо того, що кожен має бути на своєму місці. У нас є, наприклад, чогось бракує, але це не тому, що держава не дає. Наприклад, якийсь логіст на своєму місці може не допрацьовувати, наприклад. Логістичні цепочки, командування сил логістики може десь не встигати. І це теж нормально, тому що це великий і довгий процес. Ми все ж таки вчимося жити за умов війни. А військова техніка західних зразків зараз превалює на фронті. Тобто у нас є у сусідів і Бредлі, і Леопарди, і все таке інше. Все це є. Не вистачає підтримки, звичайно. І знаєш, наприклад, якщо у тебе в машин 5, які тобі видали в частині, у тебе є ще машини, які тобі волонтери загнали, і вони всі потрібні. І ще раз повторюся, коли люди роблять якісь збори, я б радив на це відгукуватися. Так, бо людям видніше, що конкретно для підрозділу потрібно, бо абсолютно різні підрозділи і потреби абсолютно різні, бо, наприклад, зараз ми збираємо для підрозділу кримськотатарського, наприклад, нам
потрібні човни, да, такі невеликі, але й не маленькі. І це дуже рідко, насправді, можна десь зустріти човни такого розміру. Вони не військові, але вони можуть бути переобладнані на військові потреби. Тобто я всіх закликаю донатити людям, які потребують чогось конкретного. Не взагалі там чогось там підтримки абстрактно, а чогось конкретного потребує. Ось дуже радий, що в Саші Матіш, в принципі, все нормально, але не в усіх підрозділах так. І Саш теж це знає, я це знаю. І, в принципі, ось, скажи за дрони, будь ласка. Тут просто і після цього випадку страшного в Чернігові, після всього цього, да, яка ситуація насправді з дронами і наскільки велику роль вони грають зараз у війні? Дивись, війна ця, вона постійно розвивається. Ну, тобто, якщо брати ту тактику, яка використовувалася на початку широкомасштабного вторгнення, і ту, яка використовується зараз, це геть дві різних тактики. Дрони потрібні, але треба розуміти, що є дрони різної класифікації. Цим хайп був, намагалися звинуватити Машу Берлінську в тому, що вона якось там винувата в тому, що була в Чернігові. Я б не був би таким категоричним, тому що Маша Берлінська зробила дуже багато для нашої країни саме в розрізі дронів. Є дрони Мавіки, наприклад, квадрокоптери, які використовуються безпосередньо в бойових порядках. Це дрони близької розвідки або там скиди вони роблять. Є дрони, які виконують інші функції. Є дрони-розвідники, які літають на 20 кілометрів. Є дрони, які літають на більшу дистанцію. Це окремий вид озброєння, умовно, і розвідки. І кожен підрозділ використовує ті дрони, які в нього є, які у нього є в доступі, або ті, які він може використовувати згідно зі своїх цілей та призначень. Тому про дрони – це тема окремої розмови. Я б радив тобі поговорити з Робертом Броуді, це мадяр, у нас з ним однаковий позивний. Він птахи мадяра називаються вони. Вони професіонали. Ми з ними працювали на Бахмуті, вони красавці. От у мене навіть з ним є фоточка. Два мадяра, це пара. Так що таке. Про дрони постійно, це розхідний матеріал. Треба розуміти, дорогий розхідний матеріал. Як і машини, як і техніка. Все це допомагає зберігати людське життя. Тобто, скільки вартує людське життя? Воно безцінне, воно не має ціни. І краще втратити дрон, ніж мати пораненого або, не дай Бог, вбитого в своєму підрозділі. Я краще втрачу всі дрони, але мої люди будуть в безпеці. Тому, якщо просять дрони, вони потрібні. У нас вони є, нам допомагають, мені допомагають мої колишні співробітники. Ярик Засуха мені допомагає, мій друган. Мені допомагає Саша Скіпчак. Дуже багато моїх людей, з якими я просто перетинався протягом свого життя, коли мають ми якусь можливість. Женя Губанов. А ми з ним загалом познайомилися випадково. Він там машини нам купує, ніколи нам не піариться з цього приводу. Просто робить свою роботу. Мені треба полагодити машину. Він каже, що тобі потрібно? Я кажу, мені там резина потрібна. Він купує мені резину. Або в мене там двигло застучало. Він сплачує запчастинами це двигло. Дуже багато потреб. Таких простих, не складних, просто це кошти. Ну, смотри, дивись, Саш, війна взагалі вона дійсно змінюється і коригує там тактику, стратегію, все, зброю коригує там потреби, тощо. Останнім часом йшлось там, я читав декілька там статей, переважно західних, що Збройні сили України змінили тактику через те, що зіткнулися з такою щільною обороною, мінуванням, про що ти говориш, мін багато дійсно, да? Тобто килимове таке мінування дуже щільне. Як зараз, те, що можна сказати на загал, як зараз виглядає тактика контрнаступу, щоб люди розуміли, як це відбувається? Я не можу сказати за всіх. Просто за всіх не треба. Що, ми зараз воюємо нову війну. Такої війни досі не було. Такої щільності мінувань досі не було. Тактика постійно змінюється, виходячи з потреб підрозділів або з цілей. Тобто, якщо нам треба щось змінювати, ми це змінюємо по ходу. І я б хотів сказати пару слов щодо командування. Зазвичай командування йде на зустріч, якщо є якісь продуктивні ідеї, які можна втілити.
І ми цим відрізняємось від росіян, тому що да, є якась певна бюрократична машина, яка там трохи пригальмовує, але все ж таки ситуація знизу міняється на краще. Тобто ми можемо впливати. Якщо у мене командир роти бачить, що отак працювати продуктивно, він приходить, докладує про це, і йому дають зелену, і ми поїхали, і ми використовуємо нову тактику. Так у нас було під Бахмутом, коли ми працювали з тактичною групою «Адам» з Женєю Міжевікіним. От, він крутий чувак, він дуже такий гнучкий, і він дуже швидко використовує нові якісь навички. Тобто вони також вчаться, і командири вчаться, і командування вчиться, і солдати вчаться. Тому тактика постійно змінюється. І виходячи з потреб з ситуації, вона може коригуватися. Ну, я там, зокрема, йшлося про те, що зараз Збройні сили України максимально зберігають людей своїх, максимально намагаються, ну, і техніку використовувати, яку надають, тобто не поспішають для того, щоб поспішати, ну, тобто на потребу якимось там глядачам, яким щось там не подобається. Тобто армія воює за власною логікою, і розраховує на свої сили, на те, що є. Але я хочу про те, що може бути, тобто про те, що точно буде. Ну, звісно, тема F-16, вона зараз, ну, на часі її обговорити з тобою, да? Наскільки ці літаки, а їх, думаю, буде, ну, декілька десятків, я думаю, до 200 буде так. Ну, якщо лише Голландія дає там 42, там Данії, то дві країни вже там під 60, да, десь під 50, там більше. Інші там щось ще нададуть. Да? Наскільки ці повітряні сили нові, вони можуть змінити практику боїв? Зможуть. Ну, дивись, я приведу тобі простий приклад. Є таке місто, Горіхів називається, Орєхов. Угу. В Запорізькій області. Орєхова вже нема. Тобто його поступово знищують так званими кабами. Каб – це керована авіабомба. Каб-500, наприклад, це 250 кг тротілу і 250 кг чугуну. Коли вона залітає, там така яма після неї лишається в обхваті там 40 метрів. Ну, це прямо така страшна штука. Керована авіабомба випускається з літака з певної дистанції від лінії фронту, тобто з безпечної дистанції, до якої наше ППО не добиває. Якщо під час зліту російських літаків в цьому напрямку буде працювати ескадрилля наших літаків, які можуть вражати ворожі літаки ракетами класу повітря-повітря, то вони не зможуть з ефективної дистанції кидати ці каби. Розумієш? Тобто ми прибираємо один з факторів. І таких факторів дуже-дуже багато. Самі літаки, вони не вирішують проблеми загалом, але будь-яка техніка є важливою складовою загальновійськового бою. Танк сам по собі – це просто залізяка з пушкою. Але якщо його використовувати тактично правильно, це дуже грозна зброя. Тому це комплекс заходів, які використовуються командуванням задля досягнення своєї мети. Тому, звісно, вони допоможуть. Саша, ну остання довга розмова, але насправді вона добігає кінця. Залишається хвилина буквально. Скажи, будь ласка, що, на твою думку, людина, яка з перших днів у війні і в усьому береш участь, просто все бачив в різних напрямках, і зараз, скажи, що зараз нам усім найголовніше один одному передавати і усвідомлювати самим, щоб правильно оцінювати ситуацію, щоб не піддаватися на ІПСО російське або там на рожеві окуляри ці? Ну, буквально за хвилину можеш сформулювати? Ти можеш, я знаю. Ну, слухай, цю історію вже проходила Британія під час Другої світової війни. Нам не треба готуватися до легкої перемоги. Її не буде. І добре, якщо вона буде легкою. Але все ж таки треба готуватися до того, що нам треба буде крепко піднапружитися всім. Ця війна так чи інакше буде стосуватися кожного. Ми всі будемо брати в ній участь. Так чи інакше. Тому я би радив всім громадянам України нарешті стати громадянами України
які кожен на своєму напрямку робить все можливе від себе задля того, щоб ця перемога була якомога швидше і якомога з меншими втратами. Ну, тобто не можна, кава вартує там 20 гривень. Я думаю, кожен з тих, хто п'є каву, може там задонатити на ЗСУ, на фонд абсолютно. Саш, живих. у нас секунди, просто 10 секунд до кінця програми. Дуже дякую тобі. Чекаю завжди, в будь-який час. Дивіться АТР і слухайте таких людей, як Олександр Матіш.